«Ніщо не вічно» – банальна фраза, яку у 2019-му було підкріплено одразу кількома гучними зірковими розлученнями. Розпочався рік із розриву співачки Ані Лорак та бізнесмена Мурата Налтаджіоглу. Десятирічний шлюб, здавалося б, ідеального подружжя зруйнувало нове захоплення Мурата. Бізнесмена помітили в компанії іншої. Таємничою незнайомкою виявилася 26-річна дівчина Яна. І як з'ясувалося пізніше, вона була далеко не єдиною, з ким одружений чоловік проводив вільний час. Слізних постів у мережі та жалісних промов на публіці Ані Лорак не робила. Ти в прошлому. Натомість одразу ж подала заяву на розлучення. Тепер усе, що об'єднує екс-подружжя, восьмирічна донька Софія та спільне майно, яке пара ще й досі не розділила. Але це Ані Лорак, схоже, турбує найменше. Зараз артистка повністю захоплена новим обранцем, значно молодшим за неї саунд-продюсером Єгором Глєбом. У нього за плечима шлюб зі співачкою Таяною. До речі, однією з причин розлучення пари стали регулярні зради Єгора. Сподіваємося, та ж сама доля Ані Лорак не спіткатиме. Галасу в мережі минулого року наробили також Едгар та Слава Камінські. Після 5 років подружнього життя пара вирішила розірвати стосунки. Причину свого рішення екс-кохані довго не називали, але зовсім нещодавно все ж вирішили зізнатися. За словами Едгара, розлученню посприяла недовіра Слави. Співачка постійно ревнувала чоловіка. Окрім того, пластичного хірурга не влаштовувало стрімке бажання жінки змінити свою зовнішність. Сама ж Слава зізнається, що й досі не розуміє, чому Едгар вирішив розірвати шлюб. Мовляв, у пари залишилося 2 дітей, заради яких варто було б зберегти сім'ю. Та й як би там не було, вже зараз і Слава, і Едгар кажуть, що знайшли спокій у інших стосунках. Едгар позує в обіймах нової пасії – Ольги Богатої. Дівчина є арт-директором відомого дизайнера Жана Гріцфельда. І її глядачі телеканалу М1 мали змогу роздивитися під час ходи червоною доріжкою M1 Music Awards 5. А от хто той загадковий обранець Слави, досі так і достеменно невідомо. Приголомшив новиною про розлучення під кінець року і Володимир Остапчук. Несподіванкою рішення стало не тільки для прихильників телеведучого, а й для його дружини Олени. На жаль, життя непередбачувана штука. І в моєму сталися незаплановані мною зміни. Пише Олена, що наштовхнуло Володимира на ці самі зміни, невідомо. Та й виносити на загал особисте життя телеведучий не збирається. Тільки запевняє, що після 12 років шлюбу їм з колишньою дружиною вдалося залишитися в дружніх стосунках. Тим паче, що екс-подружжя об'єднують донька та син.